Те, що користування пішохідним переходом не убезпечує людину від біди, здається, стає в Україні нормою. Бердичів намагається не відставати від загальної тенденції. Тут час від часу автівки кладуть пішоходів на асфальт прямісінько на зебрі, чи на тому, що від неї залишилося. Днями у районі м'ясокомбінату на пішохідному переході трійка збила чоловіка. Істину у цій дорожньо-транспортній пригоді встановлюватимуть інспектори ДАІ. Водій Ладиш розповідає. Два чоловіки почали переходити проїзну частину з боку будівельного супермаркету. В якийсь момент один із них вирішив пригальмувати, інший продовжив хід. Через рух транспорту кермувальник трійки його не помітив, тому й не встиг вчасно зреагувати. Чому водій не взяв до уваги розмітку, здається зрозуміло. На дорозі від неї нічого не залишилося. А ось причина нехтування ним відповідних дорожніх знаків залишається таємницею. Щодо постраждалого, то на момент обстеження лікарі попередньо діагностували у нього рану чола, а також забої грудної клітини, попереку та плеча.